Сьогодні серед нас перший заступник міністра оборони України Олександр Олексійович Павлюк, який нам доповість з цього приводу. Прошу, Олександр Олексійович. Доброго дня, шановний пане президенте України, шановне керівництво Офісу президента, парламенту, уряду, шановні учасники Конгресу. Сили оборони невпинно повертають контроль над українськими містами, селищами та селами, виборюють нашу незалежність та відновлюють територіальну цілісність. Це наші герої, які щодня стають міцнішими та більш професійними. Вони нищать окупантів, тримають позиції, захищають наше небо. Росіяни у відчаї. Через відсутність успіху на фронті їхня тактика стає все більш терористичною. Вони обстрілюють регіони, вбивають цивільне населення, знищують інфраструктуру. Щотижня в Україні від ракетних та рійських ударів гинуть мирні мешканці. Попри все, життя у прифронтових областях триває. І з поверненням українського стяга на довкольні території життя відновлюється і там. І цей процес – один із найскладніших викликів, який ми долаємо. Ми боремось за людей, що жили і живуть в населених пунктах, які противник намагався загарбати. На нас лежить величезна відповідальність – зробити все, щоб відновити там безпечні умови. Це наші люди, наша земля. І в умовах війни наші дії потребують ефективних, злагоджених та швидких рішень. Перший досвід деокупації території ми отримали в 2014 році. Ми знаємо, як працювати над відновленням зруйнованого, зміцненням фортифікацій, зведенням рубежів, удосконаленням системи захисту цивільних. Завдання з оборони та повернення до мирного життя можливо виконати лише за умови якісної військово-цивільної співпраці. Як показали події АТО, ОС, нинішнього етапу війни, для вирішення вищезначених питань найдієвішим інструментом є військові адміністрації різного рівня, наділені відповідними повноваженнями та обов'язками, представники яких володіють найголовніше – відповідним досвідом. Життєво необхідно впроваджувати військові адміністрації на окупованих територіях в межах прикордонних, прифронтових та фронтових адміністративних одиниць. Також підсилені військовими адміністраціями необхідно там, де органи місцевого самоврядування не можуть впоратись з викликами війни. Це потрібно, щоб дати змогу забезпечити належне функціонування регіонів і громад під час війни та відновлювати владу у звільнених регіонах України. По-перше, кожен прикордонний, прифронтовий та звільнений населений пункт залишається важливим у військовому аспекті. Це логістичні маршрути, нові оборонні рубежі. По-друге, це територія, які перебувають поруч або безпосередньо в зоні ведення бойових дій, що диктує інший підхід до прийняття рішень місцевого рівня. Постійні загрози масових обстрілів та можливих наземних атак противника, роботи його диверсійних груп, насиченість мінами та нерозірваними боєприпасами диктують необхідність дотримуватись надзвичайно жорстких вимог до роботи місцевої влади та безпеки цивільного населення. Безпековий аспект – це для нас найголовніше. Наші люди – найбільша цінність України. По-третє, що не менш важливо, органи місцевої влади на час війни не можуть бути політичною ареною. В першу чергу, це центр прийняття рішень воєнного часу, ресурсні та інтелектуальні осередки забезпечення тилу. Усі прийняті рішення, дії, як військовими, так і органами влади, повинні мати одне єдине підґрунтя – національну безпеку України. Крім того, офіційні споруди, укриття, системи оповіщення, що є лише невеликою складовою безпеки місцевого населення – це прерогатива військових адміністрацій. Включеним до процесу оборони та цивільного захисту має бути все – господарство, органи місцевого самоврядування. Ці принципи, сформовані мною на власному досвіді роботи на посаді командувача операції об'єднаних сил, ще більше я впевнююся в необхідності їх врахування на посаді голови Київської обласної військової адміністрації в умовах бойових дій та подальшої деокупації регіону. Також вважаю за потрібне подякувати цивільним управлінцям за якісну роботу та внесок у відновлення і розвиток області. Тільки завдяки ефективній координації військової адміністрації з силовими структурами та органами місцевої влади вдалося в короткий строк мінімізувати завдані окупантами руйнуваннями. Маємо об'єднати зусилля, знання та досвід задля перемоги. Разом до перемоги і слава Україні!